Сакма. Влітку і зимою. Сакма. Завжди з тобою. Сакма. Кіноцентр «Ера» представляє. Доброго дня! Чи доброго вечора вже? Ну, для мене день, для вас уже вечір. А як ви розумієте, в ефірі інтелектуально-рухлива програма «Квест-шоу». І ось тут поруч зі мною стоїть сьогоднішній учасник телевізійного квесту Олександр, його звати, який, так як і лева частка наших гравців, потрапив... О, махає ручкою, так. Вітання передаєш, так? Так, передаю вітання. Тільки не мені, бо мені можеш сказати, а всім іншим передавай. Як лева частка наших гравців потрапив на телевізійний квест за допомогою соціальної мережі ВКонтакті. Там у нас є група квест-шоу, тому кожен, хто хоче виграти сертифікат вартістю 1000 гривень. Ось такий сертифікат від туристичної фірми «Сакма». Або ж квиточки, 4 квиточки в кіно від кіноцентру «Ера». Будь ласка, долучайтеся, пишіть нам, і ви неодмінно станете учасниками нашого веселого квесту. І... Так, і ось Сашко тут поруч зі мною. Він квест бачив, чув, знає, що вимагається, але я так коротенько для тієї, хто не знає правил нашої гри, їх розповідаю ще раз. За 30 хвилин відведеного часу гри на основі логічних підказок та завдань гравець рухається по заздалегідь визначених локаціях. Учасник може використовувати будь-які допоміжні засоби, окрім тих, які заборонені ведучим. Гравець має право на 2 підказки – телефонний дзвінок та підказку ведучого, оскільки кожна з таких віднімає від основного часу по 2 хвилини. По закінченні часу, у разі успіху, гравець може взяти участь у супергрі, за підсумками якої отримати додатковий приз. Або програти той, що вже виграв. З правилами все, з подарунками все, в принципі. Таймер на нулі. Можемо натискати на кнопку «Старт». І старт! Оп, поїхали. Бачите, який веселий Сашко. Так. Добре, розпочнемо із запитання, тоді Сашко розповість трішки про себе. Отож, Олександре, скажи мені, будь ласка, ти мультики любиш? Надзвичайно. Надзвичайно, а який улюблений? Мій улюблений мультик, напевно, я так думаю, Том і Джеррі. Це якраз той мультик, який ми зараз з моєю дочкою дивимося щоранку. Щоранку? Так. А після того, хто кого доганяє? Після того? Вона мене доганяє по дорозі в садочок. Так, а по дорозі в садочок там є усе по голові, коли б'ють там сквозь? Ні, по голові, слава Богу, нікого не б'ють. Ні, все нормально, добре. Було б доцільно зараз там кілька фрагментів Том і Джеррі показати, щоб, ну, уявіть собі, або паралельно там десь в інтернеті завантажте чи з диска і подивіться. І так, чому запитався? Тому що перше запитання звучить наступним чином. Де у Рівному найкраще шукати героя мультфільму про дядю Стьопу? Головного героя мультфільму. Знаєш, хто такий дядя Стьопа і що це за мультик? Так, дядя Стьопа Велікан. Це був міліціонер, який допомагав дітям переходити дорогу. О, а де його шукати? Ну, оскільки він був доїчник, напевно, в міліції. В міліції. А взагалі хороший цей персонаж дядя Стьопа? Ну, скажімо так, він позитивний. Позитивний. Так, добре. А як ти думаєш, в правоохоронних органах станом на сьогодні багато таких дядь Стьоп працює? Ну, я сподіваюся, що так. Сподіваюся. Ну, ми всі сподіваємося на це, тому що, ну, справді, він був такий веселий, класний персонаж. Ось, і тепер завдання твоє. От, ну, де їх знайти, ось цих дядь Стьоп, які ходять в погонах? А ми говоримо тільки про даїшників чи про міліціонерів загалом? Ну, дивись, давай про міліціонерів загалом. От якщо, ну, де би ти шукав? Де би ти шукав? От, на Пушкіна. На Пушкіна. А чого не на Лермонтова?
На Лермонтова. Ну, тому... Бо на Лермонтова не на Толстого. На Лермонтова тільки жилі будинки, а на Пушкіна якраз міський відділ міліції. Міський відділ міліції. Добре, таке є. Там всі, ціла будівля міліціонерів. Можемо вибирати, робити собі прямо вистроїти, вишукувати їх і вибирати, який нам подобається більше. Ти ризикнеш вивезти всіх і вибрати кращого дядю. Спробуємо, так. Принаймні можна спробувати. Я зрозумів. Добре, так це чи ні, ми зможемо зрозуміти, дізнатись тільки лише після того, як ми прийдемо туди, куди пропонує Сашко, ну а там вже дізнаємось, так це чи не так. Ми вже перейшли дорогу, тут більш безпечно говорити, і от Олександр розповість трішки про себе. Якщо говорити дуже так в загальному, то я є військовослужбовцем Збройних сил України. Так. Оскільки наша військова служба, вона дуже таємна, дуже важлива, вона сфокусована на підвищенні обороноздатності нашої країни, то я не буду говорити конкретно, на які, ну, свою спеціальність. На яку кнопку ти тиснеш? Так, на яку кнопку я тисну. Я зрозумів. Коли ти заговорив про кнопку, я ж перелякався. У мене, мабуть, кумедний вираз обличчя був, тому що наш оператор іде спиною вперед для того, щоб нас знімати. І взаді за його, ну, за ним виріс товп. От я злякався, думаю, господи, хоч би не війшов в нього, то би була би, був би вибух. Добре, значить, кажеш, таємне, так? Дуже таємне, так. А по житті які хобі маєш? По житті? Ну. Останніх років 5 моїм хобі є дитина, моя доця. Так. А так взагалі, скажімо так, я останнім часом вивчаю посила на англійську мову. Мені дуже подобається вивчати іноземні мови, тому що це стимулює таку мозкову діяльність. І, ну, якби подобається цей процес. Потім можна знаходити собі друзів-іноземців, з ними спілкуватися. Тобі в Україні мало друзів? Українці. Погані друзі чи що? Ні, хороші друзі, дивіться, що він витає. Тут вже пізно. Там чувак ламав повітря. Треба розширювати свій кругозір. От, наприклад, якщо навіть не в контексті там друзів брати, то одна справа, коли читаєш іноземного письменника, перекладений там українською або російською мовою, а зовсім інше в оригіналі, це набагато цікавіше є. Ну і вивчення іноземних мов – це досить цікаво. Я вивчаю англійську і німецьку зараз. Зрозуміло. Ну, такий в нас сьогодні військовослужбовець, який вивчає іноземні мови, любить читати літературу мовою оригіналу. Ну, зрештою, є чому повчитись і корисно чого потягнути Сашка. А поки що ми йдемо туди, де за версією Олександра реально знайти добрих, правильних і прекрасних міліціонерів. Йдемо ближче до того місця, де, як стверджує Олександр, є багато хороших і класних міліціонерів. Міліціонер. Притул і міліціонер. Отак, отака поправка. Зрештою, ну, не бачу сенсу йти далі. А то ще неправильно нас приймуть і заберуть. А ми не будемо їх вишуковувати і вибирати найкращих із них? Давай ми зробимо так. Ми тобі залишаємо дві камери, мікрофон. Ти це все береш, сам знімаєш, сам пишеш, сам вишуковуєш. А ми тихенько сидимо в найближчих кущах. І спостерігаєте? Так, якщо все вийде, так, якщо все вийде, то буде програма, буде все класно. Якщо не вийде, то ми просто-напросто заберемо апаратуру, от, і а ти вже сам далі розбирайся. Дякую, я в казімати щось не хочу. Не хочеш. Добре. Можливо, і правильно робиш. Як ти вже зрозумів, давши відповідь на запитання або розгадавши загадку чи завдання виконавши, ми маємо весь час рухатись до певного пункту призначення, який, ну, грубо кажучи, так ознаменує те місце, яке загадувалось. І тому наступне завдання надзвичайно коротеньке, аж раз, два, три, з чотирьох слів. Теж воно таке асоціативне і не зовсім конкретне. Слухай, там навчають рити канави. Рити канави. Так. Як ти думаєш, багато треба розуму, щоб вміти от вирити канаву? Ну, все залежить від того, що ми вкладаємо
слово канава. А що можна вкласти? Ну, канава, канавою можна назвати навіть такий невеличкий канал. А канал – це водніку. А ще канавою можна назвати це, коли просто от, прокладають якісь комунікації. Так. То це вчать в профтехучилищі. Профте, окей, варіанти два. Є, можливо, третій варіант? Третій варіант. Канавою ще можна назвати в армії копають траншеї для і окопи. Можна ще це також можна вважати як канавою. Зараз якраз десь, я так розумію, призов іде. Так. Оператори наші всі були в армії. Хтось правду сказав, хтось майже правду сказав. Ні, ну добре. Є три варіанти відповіді. Який для тебе найближчий і найлогічніший? Мені найближчий – це якраз армія, напевно, ще. Ну, найближчий по духу, а чисто так логічно, враховуючи нашу гру. Ну, тобто були профтехучилища, це ті для комунікації ріють? Так, да, це, напевно, водник. Водник. А що там навчають в університеті рити канали? Ну, безпосередньо там навчають інженерів, які можуть планувати ці канали. А ти знаєш, от зможеш назвати, пригадати те слово от, ключове, як вони, як їх називають? Ну, до прикладу, багато боліт нас висушували. Меліорація. Що це таке? Меліорація? Ну це якраз от висушування боліт. Висушування. Скажи, що ти йдеш канаву копати. Я вже виключу. Виключу. Да. Добре, водник. Ну що, то куди підемо? Ну, університет водного господарства. Я, в принципі, я знаю, що він розкиданий на Піврівного. Я от бачу перед собою один корпус. Ще кілька корпусів я там трохи далі. Трохи далі. Я не знаю, де конкретно вчать. Ну добре, йдемо трішки ближче пройдемося. А взагалі, як тобі здається, професія меліоратора, наскільки вона є ну, от, затребуваною? І, ну, от ти би міг працювати, бути меліоратором? Я думаю, що... Так, оскільки я ще й, в мене є цивільна освіта, я закінчив агротехнічний коледж. І ще й в армії, мабуть, рив канави. Ще й в армії рив канави. Досвід маєш? Іншого спрямування. Досвід маєш? І трошки іншого спрямування. Я думаю, що міг би стати меліоратором. Правда, робота інженера – це досить складна, тому що вимагає таких знання геології, знання математики. Так. Ну що я можу сказати? В принципі, одне місце від іншого знаходилось недалеко, але запитання було не з легких. Я більш ніж переконаний, що більше половини наших глядачів не здогадалася б так швидко, про які канали велася мова. Все правильно. Національний університет водного господарства та природокористування саме в цьому навчальному закладі. Ось так, ти за високий занадто. Краще спустись, я маю бути вищий. О, от тепер так, як книжка пише. Саме тут навчають меліораторів, тих людей, які от, виявляється, навіть вирити канаву потрібно повчитися. І це... От, вже оператори наші з висотою бавляться. Зрештою, питання, відповідь прийнята. 13 хвилинка, наступне запитання. На яке престольне свято відзначається День міста Рівного? Престольне свято. Престольне свято. Це церковне свято, велике свято. Запитуємо в когось? Можемо запитати. Можу тобі маленьку підказочку дати. Підказочка того, так. От взагалі, от для тебе от, козацтво, от це... Козацтво на покрови? Добре, дай, ти не дав відповідь на запитання. От, на твою думку, козаки були справжніми солдатами чи не зовсім справжніми? І чи сьогоднішніх солдатів можна назвати козаками, раз ти військовослужбовець? Ну, козаки і солдати – це, напевно, трошки різні поняття. Солдати є солдати. Козаки, що солдати, вони є воїни. Але солдатів козаками не можна назвати, тому що козаки – це була ціла система. Це як японські самураї. Так. Слухай, а чому от самураї залишилися, козаків немає? Як це козаків немає? Козаки... В Україні кілька сотень козацьких організацій діє. Кілька сотень козацьких організацій. І вони з шаблями, ну, з булавами. Хто з шаблями, хто з булавами, навіть з генеральськими погонами ходять. Так. Добре.
якщо на Покрови. А козаки яке відношення мають до Покрови? До Покрови? Ну, взагалі... Я просто мушу, уточнити. Богородиця була покровительницею козаків. Все правильно. Покрова Пресвятої Богородиці. Таке свято є, воно справді є. А наступне запитання частково стосується того, яке ти вже розгадав. Куди би пішов дядя Стьопа, якби був поганим міліціонером, але при цьому бажав виправити всі свої помилки, так би мовити, замовити гріхи? Замолити гріхи? Замолити, перепрошую, так, замолити, не замовити. Куди б він пішов? Тебе занадто підозрілий. От оператори підказують уводник. Навчатись на меліоратора. Розпочав би життя спочатку. Я зрозумів. Напевно, що пішов би він в жіночий монастир. А чому в жіночий? Ну там... Ну приємніше, ніж чоловічий просто. Жіночий. Так. Якби він пішов в чоловічий монастир, його б ніхто не зрозумів би. Його б не зрозумів би. Все-таки жінки простили б швидше і краще. Так, жінки пробачили б його швидше і краще. А оскільки він ще міліціонер гарний, видний, високий, в формі, а люди в формі назавжди користуються любов'ю в жінок. Добре, пішов би він... в жіночий монастир. Або в церкву. В яку? Дивись, нам потрібно рухатись до якогось пункту призначення звідси. Жіночий монастир найближчий, мені так на око здається, там за пивзаводом, за це пивзаводом, кілометрів, звідси, три, мабуть, є. Два-три є. Як ти думаєш, якщо туди логічно йти, то пішли туди. Тільки питання, чи ми встигнемо за той час, який залишився. Напевно, залишусь. Ще не встигнемо. Давайте тоді, в нас варіантів небагато. Значить, в центрі є церква, або отут, як по сторінки я любив називати, Петровський собор. Він же Покровський собор. Ти так і називав Петровський? Ну, коли я тільки приїхав в Рівне, було важко запам'ятати, так, я називав Петровський собор. Зараз вже знаєш, що це Покровський собор. Давно ти в Рівному? Ну, вже 2 роки. 2 роки. То що, туди чи туди? Оскільки ми говорили про Покрову, козаків, і про те, що треба йти в церкву, напевно, що підемо в Покровський собор. Ти знаєш, йдемо в Покровський собор. Доволі часто говорять про те, що в армії вибивають весь розум разом із дурю з голови. А граючи Сашком, я розумію, що в армії швидше за все навпаки здобувають потрібні знання, необхідні знання. І це є прекрасне місце для того, щоб стати справжнім мужчиною. Правильно я думаю? Так, в армії підвищують інтелект. Підвищують. А в який спосіб найлегше? Це коли змушують канави рити, підвищуються? Як там розповідають, зубною щіткою помити весь туалет? Ну і навіть канави, коли риють, то все ж робиться по технології. Треба запам'ятати, як правильно викопати, за який час треба викопати. А все починаючи від простого, від будови. А от коли зубною щіткою вимити, це теж по технології туалет? Чи такого насправді немає в українській армії? Ну, мені важко відповісти, тому що я безпосередньо в казармі зараз не живу. Ага. А раніше жив? Раніше жив, 5 років вчився в військовому інституті. Тоді таке було, чи це теж воєнна таємниця? Ну, військова. Щіткою, ну це не військова таємниця, я сказав би більше, що це як анекдот. Це військовий анекдот. Так лякають молодих солдат, які приходять в армію, що не будеш слухатися, будеш щіткою туалет мити. Я зрозумів. Окей. Тому, майбутні солдати, не лякайтесь. Хто має цієї осені піти до армії, поспішайте, тому що це, принаймні, офіційно останній отакий призов, так? Ну, нас взагалі не говорять останній, нас кажуть крайній. Крайній. У нас все крайнє. Це крайній призов до Збройних сил України. Я зрозумів. Останній – це перед війною? Ні, останній. Це останній. Це вже коли, так. Це зрозуміло. До Покровського собору рухаємось і там вже спробуємо зрозуміти, має шанси Олександр сьогодні здобути перемогу чи ні. Ну що, Олександре, ми притул наблизились до Покровського собору.
пройдемо дорогу і на тебе очікує останнє, п'яте сьогоднішнє завдання. Воно рученята потирає. Щасливий? Ну, звичайно. Слухай, тебе, ти так поводишся, що мені здається, з тебе непоганий цей актор би вийшов. Ніколи не думав про це. Актором? Так. Ну, чесно, ні. Кіно всякому зніматися. Ну, кожному своє. Мені більше подобається служба в Збройних силах України. Отак. Ось такий у нас сьогодні солдат. Так, що ми маємо? Ми маємо Покровський собор. І це є правильна відповідь. І для того, Сашко, щоб тобі щоб закінчити гру, ну кажу, ти таке враження, що граєш спеціально, ніби, знаєш, як тобі заплатили за те, щоб зіграти роль. Платили? А заплатять? Зразу. Ну, це все жарти. Ну, просто веселий чоловік, з ним неможливо не пожартувати. Останнє запитання. Якого числа відзначається християнське народне свято Покрову Пресвятої Богородиці? Відповідно, якого числа День міста на престольне свято? От давши цю відповідь на це запитання, я зможу спокійною душою нажимати стоп на таймері. Ну, як кожен козак в душі, кожен українець, в якого в серці, в якого пожилах тече козацька кров, а я сам з Умані, козацького міста, знає, що Покрова Пресвятої Богородиці на 14 жовтня відзначається. Окей. 19:23:69. Я зупинив таймер. Добре, шановні друзі, на цьому ми закінчуємо. 19:23:69. Ну, я думав, що Сашко буде трішки довше грати. Цей час є досить хорошим для того, щоб підсумку стати власником ось цього сертифікату вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма». Сашко, якщо твій час за підсумком кварталу, зачекай, буде найкращим, тоді 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма» на відпочинок чи тобі, чи твоїй сім'ї стане твоїм. Отримати ти його зможеш за допомогою соціальної мережі. Тобто, якщо ти здобудеш перемогу, тоді ми тобі напишемо, зателефонуємо, запросимо, ти ще раз нам розкажеш щось цікаве на камеру, забереш свій цінний подарунок і підеш з Богом. Але треба, щоб ніхто краще за тебе не відіграв. Поки що я тобі вручаю один конверт. Лише один конверт, якому два квитки в кіно від кіноцентру «Ера». Ось такий у нас є прекрасний, чудовий спонсор нашого проєкту телевізійного. І скажіть, де ви будете знімати наступного разу, щоб я допоміг зробити, щоб ніхто не переміг? Ні, так робити не можна. Ми цей момент опустимо. А поки що я можу, Саш, тобі запропонувати? Ось в мене в руках є ще один конверт, в якому ще два квиточки. Ти два виграв гарантовано. Це є твої. Ти маєш змогу спробувати виграти ще два. Але для цього ти маєш погодитись на супергру. За умовами супергри, якщо ти її виграєш, тоді ще два твоїх. Якщо програєш, я забираю тих два, які в твоїх руках. Алом, солдати, козаки українські, вони ризиковані, хлопці? Надзвичайно ризиковані. Надзвичайно. Тобто ти готовий... Екстрім – це якраз те, що в нас асоціюється з військовослужбовцем. Тобто ти готовий ризикнути? Так. Не боїшся програти? Я не боюся. Програю, так програю. Я зрозумів. Добре? Ох, цікаво. Ну, супергра вже не стосуватиметься дяді Стьопи, дядька Степана. Так, ми онулили наш таймер. Отож, я задаю запитання, в тебе буде 30 секунд для того, щоб дати правильну відповідь. Поїхали? Устя, річка, є лівою притокою якої річки? Вибачте за тавтологію. 30 секунд. Річка Устя, яка протікає через Рівне, є лівою притокою якого водоймища? Західний Буг. Західний Буг? Устя? Де на території Рівненщини Західний Буг протікає? Ні, ну може і так, вибач, а може і Західний Буг. У тебе є ще 12 секунд. Це та, що через центр Рівного тече. Три, два, один, стоп. Не знаю. Не знаєш? Не знаю. Навіть варіанта ніякого не наведеш. Ну, щось не можу пригадати. Ну, все тоді. Річка Горинь, тобі щось говорить?
Дякую. Дякую, Саш. Ти програв чесно. Програв чесно. Ти не знав про Горинь? Знав. А чому не сказав? Забувся. А Західний Буг? Яким боком ти до Рівненщини прошив? Подобається він мені просто. Зрозуміло. Ну, в будь-якому випадку, так, квиточки від кіноцентру «Ера» дочекаються свого наступного переможця, свого героя. Але час 19 з лишком хвилинок доволі такий хороший і цілком реально, що цей сертифікат може стати твоїм. Тому не розчаровуйся і тримай кулаки за те, щоб ми до тебе зателефонували і ти забрав всі подарунки. Поки що я тобі дякую, дякую вам за те, що були з нами. І на сам кінець, скільки слів для наших глядачів? Це досить цікава передача. Беріть в ній участь і йдіть на службу в Збройні сили України. Отак. Зустрінемось в армії. Чао, какао.